Якщо різати тут, можна дістатися до мізків. Навіщо? Смакота. Справді? Проблема в тому, що вони іноді стають рідкими і пузиряться. Знаєш, я дивлюся на неї, і у неї є ще язик, чи не так? Не хочеш? Ні. Це найкраща частина. Він його з'їсть, і усе одразу в рот. Мушу тобі сказати, це найбожевільніший обід у моєму житті. Дякую.